чистовані русина. Починаємо передачу «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день. Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинкам, русинам і людям благої волі. Началися м'ясниці. До Великого поста мож уже і свальбувати. Це не втратилася давня та традиція у нас під Карпатами. Думаю, що не втратилася, но той час красивий, інтересний після того, як закінчилися зимні праздники, Новий рік, Рождество, Крещення, завершуються колядки, церковні співанки, починаються народні співанки, розпівання наших народних балад, яких у нашому народі тисячі. Но появилися й нові аспекти наших теперішніх м'ясниць. Період свальбовання і спомним при Австро-Венгрії наших русинов заставляли сотнями тисяч йти в Америку на заробітки. Ну а при СССР наші люди-русини йшли на стройки у Союз, на сплави ліса, на ламання, копання, збирання урожаю. Так і днесь молоді люди-русини орієнтовно коло 500-600 тисяч людей мусять іти в Європейський Союз і в Росію на заробітки. Ну а що робити дівчатам вдома? Де знайти жениха? Де знайти собі хлопця, щоб посвальбувати? Що ми робимо? Ми благословляємо наших людей, коли йдуть на заробітки, але кладемо молодим людям такі рекомендації. Не глядати знайомства із дівчатами чужих народів. Не є заборонено гостро, але в зв'язку з тим, що наші дівчата вдома чекають вас із молитвою, з чистими серцями і благословенням, чому ви маєте із другого народу брати дівчата, за котрих ви не знаєте, якої їх виховання, яка їх релігія, якої серце і душа? То, що наші дівчата – це унікальний нами, або для нас генофонд, і красота зовнішня, і сердечна красота. Тож ми кажемо, вертайтеся, хлопці, з грошами, надумив, і женитися на наших дівчатках-русинках. Все ширше і остріше виявляються вопроси, до котрих православні люди, особливо жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, к событиям 21 віка. Назвіть декотрі з них. Таких вопросів много. Но, наприклад, дуже добре відповідає на такі вопроси митрополит Антоній, управділами митрополії. Дуже добре відповідають наші юристи православні, журналісти православні. Но серед них дуже недавно появили такі, як медицинська марихуана. Та наш народ проти того, категорично. І ще одно паскудне появилося недавно. Наші чиновники заявили, що, можливо, в Україні офіційна євтаназія, тобто убивство по замовленню. Це коли лікарі дають укол смертельний тяжкохворому. Ми, звісно, категорично проти. Наші предки вчили нас, як би ти тяжко не було. Оставайся вірний Богу, а також терпи то, що Бог тобі послав, бо притерпівий до кінця, то це спасе. Ну, а хто хоче вийти із питань легко, через самовбивство, закриває для себе, по словам митрополита Антонія, Царство Божие. З другого боку, ще ми проти того, щоб закривалися храми при вспишках вірусних інфекційних заболівань. Наші люди кажуть, не треба, ми будемо дуже осторожні виконувати медичні предписання. Но публічно, дико, як то робила поліція в Ужгороді, не пущали людей до церкви. Появилася в Україні тайна злочинна перереєстрація православних храмів під ПЦУ. І, на жаль, при участі поліції, місцевих чиновників. До речі, поліцію, ми шкодуємо поліцію, бо вона стала жертвою протистояння. Ведь поліцаї – це наші хлопці. А коли поліція, періодіті, спецслужники перетворюються на совєтсько-українське НКВД, то є то злочином. І ми дуже проти. Напевне, що твориться нині у селі Діловому Рахівського району, де уже довгий час
власти, чиновники пішли на пряму війну із власним народом. Подчеркую, війну відкриту з власним народом, коли тайно перереєстрували храм православний, почали приводити чужих людей з чужих сіл, навіть з чужих районів, з чужих областей, щоб настрахити людей, нападати на людей, угрожати людям. Почалися акції відкритого сатанізму у Закарпаттю. Так називають наші люди попитки тайної перереєстрації храмів. Причому це робиться не руками арабів або негрів, руками влади, яку люди вибрали, руками поліції, яка мала була б тим сокотити, і спецслужників. У Діловому прийшли учора люди на вечірню, а їх поліція не пустила до церкви. Бо вони повірили, що у них приказ є виконавчої служби. Щося стало, да при Совєтському Союзі виконавча служба не дозволяла собі закривати храми. Щося творить нині днес. Удивительно. Я розумію, що не НКВД, ні спецслужби, ні поліція вже до наших слів не прислуховується. Таке впечатлення, що їх переформатували і вони готові материнські і батьківські їх храми захвачувати, переписувати тайно, а всіх противників ще й судити як злочинців. Шкода, но й все, хто то творить проти держави України, проти мира у державі. А це ми щитуємо великі злочини.